Доброго ранку, 8 година. Ми продовжуємо розповідати про події понеділка, 17 грудня. В студії ведуча Світлана Поробок. Прапор Військово-морських сил України на підтримку полонених моряків сьогодні піднімуть у Нетішині. Акція розпочнеться о 15:30. Про це нам телефоном повідомив міський голова Олександр Супрунюк. За його словами, прапор Військово-морських сил піднімуть на площі перед адміністративною будівлею виконавчого комітету Нетішинської міської ради. Так, місто приєднається до всеукраїнської акції на підтримку полонених моряків, які наразі перебувають у СІЗО Лефортово. У нас є спілка моряків-підводників, досить активно працюють, завжди допомагають. У нас є корабель «Нетішин», і ми є спонсором, ну, скажімо так, шефами міста є. І вони до мене звернулися з пропозицією такою, щоб все-таки підтримати наших полонених і підняти прапор в центрі міста. Ми вибрали, там у нас є три щогли, на одній державний прапор, на одній з міста, і там прапор Євросоюзу, який ми зараз тимчасово замінимо прапор військово-морських сил. Сподіваємося, що прапор буде висіти до їх звільнення. Нетішин – друге місто Хмельниччини, яке долучилося до всеукраїнської акції. В обласному центрі прапор Військово-морських сил підняли 6 грудня на будівлі Хмельницької міської ради. Нагадаю, 25 листопада російські військові стріляли на ураження по кораблях Військово-морських сил України, коли ті виходили з Керченської протоки. Українських військових взяли в полон. Серед них 21-річний шепетівчанин Сергій Цибізов. Вивчити англійську безкоштовно з носієм мови можна у Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці. Про це розповіла завідуюча відділом літератури іноземними мовами книгозбірні Валентина Шикінєва. За її словами, щоп'ятниці та щонеділі у бібліотеці відбуваються курси англійської мови для хмельничан різного віку. Такі розмовні клуби у Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці існують за сприяння відділу преси, освіти та культури посольства США в Україні. Вони є трирівневі, значить, це рівень початковий, далі середній і вище середнього. І ось ці відповідні групи відвідувачів на певний час збираються тут в бібліотеці і відповідно до свого рівня вивчають, вдосконалюють англійську. Ці всі події відбуваються в інформаційно-ресурсному центрі «Вікно в Америку», який був відкритий в нашій бібліотеці вже більше 10 років. Будь-хто з мешканці міста може прийти і, наприклад, просто тут змістовно поспілкуватися в своєму колі. Це всі ресурси нашого «Вікна в Америку» є безкоштовними для наших відвідувачів. Єдина умова, що потрібно записатися до бібліотеки, тобто бути її читачем. Учасник з Києва Дмитро Телевний став переможцем першого у Хмельницькому чемпіонату баристів. Про це повідомив організатор змагання Денис Ямборко. За його словами, друге місце посіла хмельничанка Альона Матрук. Третю сходинку також посіла хмельничанка Валентина Богайчук. Загалом учасників чемпіонату баристів було 7. Вони мали представити на суд журі класичне еспресо, а також молочний і авторські напої, каже Денис Ямборко. Судді оцінювали учасників за національними правилами. Було 4 сенсорних судді. І один технічний, і один головний. Оцінювали їх по смаковим властивостям, це оцінювали сенсорні судді, виставлялись бали за 3 напої, які вони робили 4 суддям. Це еспресо, молочний напій, це капучино, і в кожного свій авторський напіток. Технічний суддя виставляв оцінку за правильне приготування, за їхні дії, рухи і розмову. Троє спортсменів Хмельницької області стали призерами Кубку України з кіокушинкай карате в Вінниці, повідомляє хмельницький тренер з кіокушинкай карате Іван Шимків. Альона Вересняк посіла перше місце в ваговій категорії 55 кілограмів, Юрій Тарарєєв став переможцем в вазі понад 85 кілограмів, Олександр Тимець став срібним призером в категорії до 75 кілограмів. 40 спортсменів від наймолодшої вікової групи змагалися на відкритому чемпіонаті Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 з тхеквондо ВТ, повідомляє президент обласної федерації, заслужений тренер України Сергій Пісоцький. За його словами, крім хмельничан, участь брали спортсмени Чемеровець, Старокостянтинова та Кам'янця-Подільського. Наше майбутнє покоління, я от так хочу сказати. А підсумкові турніри вже були клубні чемпіонати Європи, були чемпіонати світу, були чемпіонати України, де в цьому році наша Хмельницька область дуже достойно виступила. І мені приємно відмітити головне, що ми не здаємо своїх позицій,
ми робимо все, щоб наші спортсмени стали ще більше досвідченими, щоб наші спортсмени могли поїхати не тільки на чемпіонати світу і Європи, але й на Олімпійські ігри. Наш випуск на цьому завершено. Побачимось.